Сучасний світ невпинно змінюється. Трансформація відбувається прямо на наших очах світової системи безпеки, рівні в рівновах і впливів. І вже зараз ми спостерігаємо і є учасниками формування нового світового порядку і нового планетарного гуманітарного військово-політичного простору. І важливо, яке місце у цьому новому? Світовому порядку на планеті Земля буде займати Україна. Саме про це ми говоримо в програмі Політика і Світ з Павлом Гайнижником і сьогодні мій співбесідник, без перебільшення легендарна особистість, легендарна особистість в Національному визвольному русі України в Національному визвольному русі інших народів, про що ми поговоримо. Ельхан Нурієв. Дякую, доброго дня. Да. Доброго дня, пане Павло. Хочу перш за все зауважити, щоб Ліхан нам розказав, що була за проблема, коли ти був у Польщі. Тебе затримали за подачею кого і чого, і яка мотивація була для того, щоб ми щоб глядачі далі зрозуміли, куди ми підемо в нашій розмові. Так, дякую. Це в минулому поляки, оскільки постійки, якби це дружна країна, нам вони виконували. те, що мають виконувати за міжнародними зобов'язаннями. За поданням московського інтерполу, московського відділення Інтерполу, мене затримало. Ясно, що поки що там було. Ну розумієте, є питання з передачі паперів, там з перекладами і все інше. Через це я був, трішки побув в цих місцях, де. Коли Степан Андрійович побув, ну що, я це такий урок такий. І треба буде зараз. До речі, вона, якось знаєте, українці говорять, нема зле, щоб не вийшла добре. І це ще одним, одним був поштовхом, щоб Росію вигнали, я б сказав, видалили з центрального бюро Інтерполу. Вони є одним із донорів Інтерполу. Через це їх слово там було Не мають вплив. Мають вплив, як і до речі, ну в інших деяких структурах мали. І слава Богу, що це воно цього позбувається, позбавляється. Чому я торкнувся цього питання для того, щоб наші глядачі зрозуміли, як тебе любить Росія так, і особисто Путін так. і їхні спецслужби, тому що сьогодні ми будемо говорити про те, що Еліхан Нуріїв. Він один з співзасновників Антипутінського міжнародного фронту. І, власне, що це за фронт і яке його завдання? Ну, Антипутінський інформаційний фронт, Антиімперський фронт, я би сказав, вона він бере початок, скажімо, з тієї динаміки історичних. Речей то, що робилося в 40-х роках, то, що українська визвольна боротьба була, ви знаєте, взагалі динаміка історія визвольних змагань поневолених народів бере початок, то що ми знаємо. тобто ми, Я особисто бачив самих учасників цих змагань в 43-му році, знаєте, 19 з 19 по 21 листопаду, в селі, в селі Будераж в приміщенні школи. В селі Будераж з Долбуновського району Рівненської області зібралися представники 19 народів, вони утворювали інтернаціональні загони УПА, і за одне вони виголошували і зверталися до своїх співвітчизників, що, ну, скажімо, комунізм ніяк не кращий чи русизм ніяк не краще того ж фашизму. І от це є продовження цього проєкту, вона історично називалася. Антибішейський блок народів, як історик, цього дуже добре знаєте. І коли це сталося, не знаю, чому наша чомусь наша спецслужба каже, що вона була не очікувана а цей напад Російської Федерації на Україну. Ми цього очікували. Особисто я все життя знав, що вона в такому вигляді Росія не може існувати. Вона є тюрмою народу. То, що колись там СРСР була. Ну, ідея як, з історії також Західна Римська імперія, Східна Римська імперія, Тобто перший етап був розпад СРСР, а другий етап буде розпадом цієї. Ну навіть для етеру не може знайти відповідних слів оцих фашистів, чи не знаю, рашистів, да. да. і вона тривала, вона якби в підпіллі тривала в західних країнах. Тривала і наприкінці 80-х роках років, коли почалася національно визвольна боротьба народів, тобто суверенітет, так званий парад суверенітету в цих незалежних, теперішніх незалежних республік, тоді у нас з'явилися такі можливості, і, і Народний рух України, і Конгрес українських націоналістів, зокрема, найбільше до цього приділяли увагу завжди Організацію українських націоналістів, це правда, тобто емігранти поновлених народів, які знаходилися в західних країнах, навіть в Північній Америці завжди. Трималося для організації українських націоналістів. Це історичний факт. Це, як Тоді це ще з'явилося гасло Свобода людини, свобода, свобода, народу». Нам, так, це якраз з'явилося то, то гасло, з'явилося якраз у Будираже. Зараз там, до речі, я раджу нашим друзям, щоб хто буде в тих краях, щоб обов'язково. Там є дуже гарний музей визвольних змагань, тобто місцевий там, музей. Є і оцій боротьби. Є музей, там були живі свідки і часи урядування Віктора Андрійовича Ющенка. Вони одним словом там зробили цілий комплекс, це там дуже гарно. І от цього року буде 80-річчя. Я думаю, що організація українських націоналістів, інші Національно-Патріотичні сили обов'язково проведемо там заходи, будемо проводити і якби. Вона, до речі, вона як то каже, щоб на іншої таке. Цей антимішовицький блок народів дуже довго очолював, і практично він став дієвий на міжнародному рівні, коли його очолював Ярослав Стуцького. І там був задіяний Конгрес Сполучених Штатів. і Він зустрічався з, Кай... з Чайкайши. і Ши. Чанкаш із з зустріч, Демирелем зустрічався. Я пам'ятаю це все. Пані Слава покійно розповідала. Ну ясно, що пані Слава теж. Після того, як він стала Ярослава Стицька, наскільки пам'ятаю, 86-му році. Так. Та. І тоді вже воно було передано пані Славі Стицькою, а пані Слава на початках 90-х років повернулася в Україну, утворилась, ну тобто ОУН Бандерівський переїхав в Україну, і от з того часу тоді ж пам'ятаєте, і визвольна боротьба, і війна в Чечні. І там визволення чи проголошення незалежності, до речі, вчорашнього, позавчорашнього, 21 числа. 22 друга річні це було. Є Татарстану референдум про незалежності: 68% Громадян, які проживали в Татарстані, проголосили. Я, я хочу надати 21 рік тому у Татарстані 30, 1, а? 30. А, 30. 30, 31 один перекрута тридцять тридцять один точно тридцять один рік тому yeah. у Татарстані це та республіка, яка зараз є поневоленою Російською Федерацією і Кремлем. Відбувся референдум, де понад 60% громадян Татарстану проголосували за державну незалежність, і здавалось би, якби це була справжня федерація, то Московія мала би де юре відпустити Татарстану у вільне державне плавання. Але ми знаємо, що цей рух і їхні лідери було придушено, і Татарстан зараз є одною з колоній національних колоній, яку отримує ця великий кремлівський босс злочинець. І в цьому контексті, коли ми переходимо від свобода людині, свободи народів, так. частково воно щодо радянського союзу здійснилося, радянський союз впав, розвалився. 15 республік отримали незалежність. І з кров'ю ми знаємо події в вільності, і події В Алматіща до цього. Бакут, були. Білісі, там кров Бакут, Але факт здійснився, але процес не завершився, тому що імперія облуплена, але лишилася, і вона зараз свій вишкір показує. і Вона стає загрозою світу. Та і... мої, по перше об'єктивної причини, я би хотів так, так. закінчити по татарстану. Так, Якщо так, так знаєте. знайте. Це ми переходимо вже до сучасних да, питань. Те, що от зараз відбувається в Татарстані. Зрозуміло, що ці 68% із 83%, відсотків, які з'явилися на голосування, ніде не ділися. Да, ці люди є. Російська Федерація навіть заборонила, тобто Москва Кремль, Метрополія заборонила. На початкових класах вивчати татарську мову. Вона тільки факультативно можна вивчити. Хоча татарська мова є з групи трюкомовна група, і вона не підлягає фонетика мова сама, татарська мова не підлягає правопису керівцею. Неможливо, Неможливо передавати звуки. Так, передавати подібне. звуки, до речі, одна з проблем наших кримських татар. Там у нас комісія була творена з дев'ятим міністром з Квітом Сергієм Мироновичем. Я очолював ту комісію, і далі триває ця комісія, як ми намагаємося, щоб від'єднати, скажем, кримських татар від російських імперіалістів в Криму. І раніше це було така, такий задум, і якісь їх залучити чи інтегрувати з тюркським світом треба, і насправді фонетика мови. Тобто тюркських мов не відображається, не може відобразитися цих, тобто, це, це в цих неприродне. Неприродне, це один момент. Другий момент. Тобто це не цинізм. От Боротьба української нації за своє існування, то що от сьогодні є, це є прикладом для того, ж Татарстану, якщо не будете боротися, від вас нічого не залишиться. Вб'ють, асимулюють... Тобто 31 рік 60, 68% Татарстану проголосував за свою незалежність, а сьогодні, що вони навіть власною мовою не можуть в школах викладати, навіть підручники робити не мають права. От така картина. Тобто українська боротьба української нації, то, що от ми присутні в ній, є гарним прикладом, є не то, що там каталізатором, я б навіть сказав, намного більше. Вона якби безцінна. Тому розумінні через це, можливо, ще і ті роки, тобто 100 років тому, і зараз народи з великою і повагою, і з любов'ю, я б сказав, я не, не перебільшую, це не пафос, і з великою надією дивляться на українську націю І, націю. Що, і наші жертви не лише за нашу свободу. І, і всі дуже добре усвідомлюють, що хребтом Російської Імперії є Україна. Будівниками це е, не звучало, на жаль. На жаль. Російська імперія, Є, були, залишили, були українці. І Якщо українці відмовляється, відмовляється від е, тієї імперії, тобто це світоглядна речі, це цивілізаційна, тобто це ж війна цивілізаційна війна. Це, це не тільки там якась там територія, там, ну, ясно, що вони хочуть нас знищити, винищити, все інше. Но, е, чому безцінна оця боротьба української нації? Чому сьогодні я вам скажу, як. Є людина, яка причетна щодо військових справ, воєнних справ. Значить, в українських Збройних силах України воюють представники верніше громадяни з 58 країн, майже 100 національностей. А загальна кількість їх в різні часи, тобто, я можу сказати, минулим роком, весною минулого року, от квітень, травня, було десь 22-23 тисячі іноземців, які. Знову не пафос. Люди, людям, чим не треба вони, би, свою боротьбу, свою, якби це правильно вимовити, власну, власну. Боротьбу, власну боротьбу за націю, за свою націю, вони за свою свободу об'єднали з нашою боротьбою. Так. Вони на громадянство не хочуть. Вони грошові, як то кажуть, це і не мають. Тобто дуже часто виходять зі мною на зв'язок, багатьох я знаю, дуже багатьох, ну ясно, що всіх знати неможливо. І от те, що от вони. І повірте, пане Павле, там є чоловіки 60 років. От яких я повертаю просто з молдовського кордону, польського тиждень тому було там, двох снов, ну, Я кажу, ну вас, вас ніхто не ви ж якби. Ні, ми хочемо воювати. У них там своя. Як то кажуть, своя боротьба це а, люди, які насправді ну, ідейних людей. Ліхане, ми можемо говорити, що ці люди, які збройно борються разом з нами, зсу, так. які політично борються разом з нами, це майбутні які майбутніх держав. Ви можливо, не завжди знаєте. Революція ну, кісточки доктор наук, революція задумою. Де ні, я, знаєте, виконує да. а як правило пройди світ і керують але в кінцовому Да. Рапунку, да. але наша мета розвал Російської Федерації ага. як такої знищення цієї держави. І один з важливих чинників до цього шляху не лише перемога збройних сил, а й України а ага. й. Повстання і розпалювання, і відродження національно визвольних рухів національних народів Російської Всередині. Федерації Всередині. окупованих. Ми можемо зараз нашим глядачам змалювати картину, яке становище національних рухів або в національних осередках, в національних республіках чи краях. У Російській Федерації, які зараз найбільш активні і готуються до цієї визвольної боротьби. Звісно, говоримо тільки те, що можна сказати. Так, так. говоримо, те, що можна сказати, я б одним реченням так би сказав. Вона поки ще недостатня, але там є такий кістяк ідеалістичний, які десятки років веде цю боротьбу, і вона не відмовиться. Ну і ви погодьтесь, що в Україні теж завжди. Як ти скажем, активна національна міша вплива, паціонарії завжди впливали на наш політику. Тобто Підпілля там існує. Підпілля є. є, вона завжди була. І зараз ясно, що чому от ви говорили 80, наприкінці 80-х, на початках 90-х, чому вона перепрошую, забуксувала? Чому вони там прийшли там знову ці камонять? Тому що ну кругом були мережі розгаложена система КГБ в цих національно-культурних центрах, мов інкорпорували центрах, туди. Та вони ж знаєте, вони, вони майстери цього. Це то, що от після перебудови камсомойські працівники стало у нас великими державними діячами. Це ж це ж факт. Це кругом, все стукачі так, так, сексоти це стукачі. Вони там тримаються один одну. От вона от Я говорю, як помічник народного депутата Руслана Князєвича говорю. Вона скаже, вот, чому у нас немає суддівської реформи? А знаєте чому? Вот одна із Ну, багато причин, є, ну дуже багато є. Тому що в наших суддів ще призначає з'їзд суддів, а хто переважно діти суддів стають суддями в нашій країні? так. Ну, знаете, дві, Це два мафія. Кругова порука, да, да, сімейне спадкування, мафія. Тобто ми впевнені не тільки якби я чи наше оточення. І що нас, як то кажуть, окрилляє. в всередині Росії, вот я вчора розмовляли, є люди, які розуміють, що відповідати за ці злочини русским є такі ж антіімперіалісти русський. Це те, що от, знаєте, іноді говорять, хороші Так. Там є свідомі люди, цього розуміють. Тобто в Києві діє емігрантський клуб русский, там якісь там патріотичні кола, там все інше. Тому розумінні, як британ, британці після Другої світової війни зрозуміли, що там охопити світ, там керувати світом, вони зрозуміли, що краще на Британських островах зробити нормальну країну. І сьогодні мрія, бажання, не знаю, все вони вкладають, скажімо, чи пакистанець, чи індус, щоб вчитися там вивчити там, скажімо, англійську м'яку так м'яке право. Тобто, сьогодні тобто, м'яка при... сила має на мер, мер Лондона, Лондона Пакистанець, прем'єр-міністр е Великобританії. Mm -mm, е Елементарні приклади. Е в такому вигляді, знаєте, до чого? Говорять зараз в суспільстві дуже багато там, пафосу, все інше, міжнародний кримінальний суд дав видав ордер. Це добре, це з одного боку. Нам треба зробити міжнародний трибунал. По-перше, чим відрізняється міжнародний Кримінальний суд від міжнародного трибуналу. Міжнародний трибунал утворює або ООН, то що було після різних, або країни-переможці. Тобто, якщо да, у нашому випадку, і дасть бок, щоб, я думаю, влітку до, до осени буде дуже велика зміна, тобто перемога буде наближатися, нам потрібно Навколо України, тобто над цим проєктом Я зараз працюю. Вчора мав зустріч з паном Віктором Івановичем Шишкіним, колишнім генеральним прокурором і членом Конституційного СУДУ, ми говорили, що нам треба народам, представникам поноволених народів. Утворити міжнародний кримінальний е, трибунал, міжнародний трибунал, тобто міжнародний трибунал може засудити сутність русізму, расизму, то що після е, Нюрмберкодим, ви знаєте, НСДП тобто фашистська а, тобто, партія. Важливо засуджувати не якусь людину, не одну людину, а всю країну, всю організацію і всі сутність, сутність от, самоявище, самоявище, самоявище не не расизм, я, як нацизм, тому що я вам скажу. От з 99 року, після того, що як Путін Путін з тим путлер з Патрушевим почали підривати, знаєте, в середині Росії буденьки, що це чеченці зробив. Ну ми ж знаємо це все да, Тут, шоу, СБ підриває за 24 роки. Вони виростили таких адептів. Якщо навіть сьогодні прибирати, скажімо, ну сьогодні не стає Путіна, а цей хіба є гарантом? Гарантії того, що там завтра все буде стане. про що, про що, йдеться про те, що проблема Путіна не вирішує проблему світової безпеки і самої Російської Федерації, та, зокрема української тому, там що безпек. Путін це е, лише один кластер Правдук. загального путінського рашизму, тому що там вже навіть не тільки політична еліта, цілий 80% населення є хворі, та їх треба або знищити, або лікувати. А хто не піддається лікуванню, того знищувати. І давай тоді розкладемо таку уявну, які регіони національні в Російській Федерації у випадку початку розпаду стануть в апріорі в авангарді визвольних рухів, які потім створять ефект доміно. За моїми спостереженнями. Цим регіоном першим буде Північний Кавказ, та ж Ічкерія Чечня обов'язково буде, Тобто там тобто перебуваючи, що ми говорили про Польщу, все інше. Я, по-перше, цих лідерів дуже близько знаю: республіканців, дружину Джахара Мусайовича Аллу Дудаєва, там голову парламенту Ахеада Ідігова. Там же є різні течії, розумієте, там є іславісти. Там, які хочуть там, ну, різні там є погляди на це все. Нам потрібно, то, що Вячеслав Максимович Чорновіл колись нам говорив, себе оточити республіканцями, тобто націонал, демократичними країнами. Щоб ми, ми е, е, допомог, допомігши завоювати незалежність, не кинули їх фундаменталізм, не дали так, можливість. Це, це дуже важливо. Тобто перший регіон. Скоріше за все, ну так так на, на це схоже. Північний Кавказ, це Кабрина Балкарія, це Чечня, це Дагестан е, Ну, Воно ну, йде там і Там пам'ятаєте, коли в вересні того року, е, минулого року, 21 вересня, Путін оголосив оцей так звану часткову мобілізацію. Дагестані люди вийшли на вулиці, вони там, там сказали, рушення. там, не давали. Тобто, Правда, перший етап воно було дуже багато, і, слава Богу, українські воїни їх поклали, і вже другий етап вони відмовились. Тобто там є такий рух, ну, ясно, що само собою Татарстан, є там рух, є там так звані структури. І Татарстан якби такий самодостатня країна, республіка. Uh -huh. Тобто вона може себе утримувати, вона не потребує ні донорства, нічого не потребує, тобто населення і територія держави дозволяє, щоб самі себе не тільки утримували, і щоб були, як то кажуть, інвесторами, якщо можна так uh -huh. говорити. Ну от в тому, в тому порядку вона а буде. що, А що ми можемо говорити про Калмикію, наприклад, і Бурятію? Калми... Калмицький рух нещодавно у них, в них минулому році здається був підпільний з'їзд, і вони очевидно теж готуються. Готуються там дівксоттичну. Це Нагайської республіки. вони хоче дотворити там 30-31 січня, коли в Брюсселі слухали цих представників народів. Вони оголошували це правда, це історичні факти Калмики. Зокрема, про бурятів, але буряти трішки інші, тому що там Монголія має. Там, так, будівська і світоглядна речі є, скажімо, в тому розумінні. Ну, Башкірія, Башкордостан, до речі, Бажко... це єдина, що ви знали для себе. Я розмовляв з тим директором школи. Єдиний федеративний устрій, іде є українська школа. У ФІ на території теперішньої Російської Федерації є одна українська школа. Ну, — це, це сюрприз. Да, да, а ви не знали. Я не знав. Якщо да, у нас часів і, це, як, там їхнього колишнього президента цього, який тривалий час був. І, а, угу. да, а, от, от така картина буде. А, ну, ага. на але народи усі спостерігають за Україною. А от тоді, коли ми перелічили ось по ступені готовності до того, щоб почати валити Російську Федерацію, але виникає ще одне питання: а в них між собою є координація на рівні підпілля або політичного підпілля навіть. Чи вони координують між собою час Х, якщо він настане? На жаль, крім того, що є інтеграція, її вже, вже є на умовних мапах, вже територіальні претензії навіть. Люди, скажем, скажімо, Ірзя себе бачить, скажу, окремою державою. Uh -huh. ну, Мордва ще інша, в них вже там є територіальна проблема, тобто, територіальні територіальні... Проблеми, тобто Тому... вони мали би що погано ну, було. але ну, слава Богу, що ми зараз, як то каже, до цього дійшли. Після помаранчевої революції, от, на, моє, на моїх друзів, звернення, ніхто в Україні. Розумієте, от, що нам заважало війна, нам в якійсь мірі відкрила очі, і ми себе побачили, яка ми велика нація, та українська нація. Оцей комплекс меншої вартості. Якщо ми побудували Російську імперію, на слово навіть якщо не підходить. так, Російську імперію зробили українці. Так чи не так? І от, і в історик так, ви знаєте. Створили Мав... міф, створили концепт. Створили да, Риму, першого патріарха, дали да, того, да, дали перший рим, рим, четвертого не дано. Дуже багато чого зробили українці. Козаки побудували той же Пітер, Ленінград. Так, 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 це та історія українська. Уріной там Ужгород, і, Ужгород кажу, каже, Памарі, та Ужгород. Сургут відкрили живуть етнічні українці. Я пам'ятаю, як із івано там, нафту і газу. А це Вахти не літаки літали туди, так. там раз в місяць мінялися. До речі, якось колись на, був на їх зборіщі, як би мовити, цих Газпромовських mm. в Карпатах. Вони співали всі українські пісні. Після Різдва, от на другий день Різдва, калядували українську, я був просто в шоці. Да. і бо і, і, вони всі етнічні українці. Інша річ, що, хто з ким як, попрацював. Так, є координація, є ну вона не настільки. Ми до цього періоду зараз підходимо, але що треба? скажімо, міжнародний кримінальний суд. Вода вородеш. Це вже трішки людям, людям дала так, далеко. Так. Так, то, тому що по факту, Де вже... по факту воно не діє чому, бо його треба ще взяти, того Путіна, Парали. але морально, психологічно воно впливає, що тихенько люди кажуть, скоро, скоро йому да, буде так, кінець. І його е, банді, і його тюрмі великий. Разів три. От я азербайджанець, звісно, я свободно володію тюркською, турецькою, анталійською турецькою мовою. Кілька разів я був на прямих етерах, і коли я вот розмовляв, бувало, що залишав етер. Тому що вони говорили: не може бути, щоб ядерна держава, така Росія програла. Ну, ясно, що там Раша туди давала кампаніям, Ну, ясно там. Це... Вони теж працюють. Так, да, звісно, звісно, працюють. І не вони... треба применшувати ту загрозу ідеологічну, яку вони різні роблять. часи спочатку з початку оці, з, 4, ну, тобто, з початку війни, так скажемо, вже 9 років, 10-й рік пішов. Вони різні роки на цю гібридну війну, на інформаційну війну, викидували від 1,8 до 2,3 мільярдів доларів. Там ціле агентство. Прийти. Я вчора, от ввечері, виступав із Вашингтона. Мене підключили наша національна там телекомпанія. Я говорю, а що ви хочете сказати, що в Америці нема марксистів? А що за матеріали були? Вашингтон Пост написав Україна. Спочатку вони почали вимагати, чому що Україна має залишати Бахмут. Чому так. якщо це вирішує, там, скажем, верховний і не верховний, тобто головна командувач. Тобто наші так. військові Енштаб. та генштаб вирішує. Вони ж в реалії бачать воно все все у нас перед очима. Потім почали говорити, що ні, мабуть, що Україні немає засобів і можливостей, і якби особистого складу не буде стільки, щоб вони зробили контрнасту, все інше. Тобто там. Росія теж має лобістів. Ну, інша річ, що переважно більшість там членів Конгресу, чи республіканців, чи демократ, вони розуміють. Мій? А може відключить? А можна? Кену його на Так. — Якщо напевно можна, аби його видно. Я Зайдеть, просто... а, да. Ну, по-моєму. Де ми що... так, ну, а, Вже? Да, да, все тобто тобто е, треба ж речі називати власними іменами. І там є їхні, як то кажуть, кінцівки. Я до чого говорю? Коли говорять там, скажімо, ну, великі доктора наук, генерали і відставці, все інше про наших друзів Турків, добре, що вони вже зузріли. Якщо раніше було там, скажімо, 60% проти 40. Тобто 40 через кримських татар, там все інше підтримували українську. Так, так зараз вже помінялася вже тиждень, як Туреччина не пропускає е, крім власних товарів на Російську Федерацію. Тобто вичеркнула турецька митниця 10 тисяч на іменування. Тобто Росії там перекрили, Дарданелі і Босфору вже перекрити, в тому розумінні. 82% азербайджанців і грузин вважають російсько українську війну власною війною. Ми проводили опитування. Я вам говорю серйозно, чесно, у 2014 році, от я, якщо ви знаєте, я думаю, ви маєте знати, Рустем Жан Гожа, та доктор наук, професор Казах Гоча Дадовадзе. І ще там кілька представників, ми зробили, написали тут. Тобто, Ініціаторам я написали. Співвітчизники, не їдьте на Україну воювати. Нам прийдеться вас вбивати. Тому що це окрема суверенна країна. Вони хочуть жити власним життям. Для чого нам, українців повчати, як вони мають жити? От вони, вони зробили вибір. Вони вибрали зараз там, того вибрали спочатку, того, потім того. Там все це їх, це їх проблема. Не лізьте сюди. Але Ельхане, в контексті української національної безпеки і майбутнього. Очевидно, коли це буде відбуватися, розпад Росії, який буде відбуватися не тільки на національні не національні держави, а і ще й внутрішньоросійські елементи будуть е, розпиватися, це е, може створити великий хаос. Ми повинні робити моделі, так, моделювання. Я до того, як моделювати і щоб це цунамі не накрило нас, коли Шевченко писав: Правда ваша в Польща впала і нас завалила. Так. І тоді виникає питання. Українська влада повинна зараз створювати екзильні уряди, екзильні е, свої е, пріоритети впливів для того, не лише щоб не виникло цунамі хаосу, а для того, щоб мати геополітичний вплив на новоутворені держави, конкуруючи з Польщею, конкуруючи. З Туреччиною ж тою самою конкуруючи з Китаєм з того боку, і ми повинні вже зараз наперед думати про своє місце на цьому субконтиненті, принаймні до Урала, а також використовуючи українську адженту або українське населення з Сибіру для того, щоб мати вплив і. Мати свій інтерес і геополітичний, і військово-політичний. Чи працюємо ми в цьому бачі, плані? За них воюємо за всіх війни. воюємо ми, Тобто вся нагрузка на нас. Українська нація на себе, тобто вона має, ну так вийшло, так скажемо. так? Ми ж не вибирали, що дві тисячі кілометрів мати з ними і Це сумасшедше. Але це? чи чи є це усвідомлення в української влади, що нам це потрібно робити вже сказати, зараз? Сказати, що в них там дуже там блески, якісь ні, ну є люди, які цього розуміють. Я ж кажу, от, з часи помаранчевої революції, як мінімум, намагалися е, говорити зараз. Є якісь, знаєте, якісь там зародища, але це не державна політика, це е, кола, які намагаються я так, звертаються через ваш. От я вчора розмовляю з Віктором. Івановичем Шешкіном. Каже, Віктор Іванович, а що ж ми там не можемо оцей міжнародний трибунал народів над русизмом, над рашизмом. Він каже, Ілхана, щоб утворити це, потрібні нам прокурори, судді, е слідчі, адвокати, той. той, той, той. той. Я каже, може забезпечити він, каже Віктор Іванович, 10 чоловік. Потреба, щоб суспільство і народи самі, як то кажуть, ну що там? Ну ви кажете, що там, скажімо, наша влада це розуміє, наша влада воює, наша влада, скажімо, в якійсь мірі там, якщо там щось не так, він о, але ми, вою, ми воюємо. Тобто, Знає, стратегічного бачення ситуації українська влада немає, не має і не, не розробляє на не, не на, не, на такому рівні, на якому хотілося. Бо так скажемо, є тобто певні і пан особи. Президент говорить про це, і наші урядовці іноді говорять. І в Верховній Раді є такі люди, які цього дуже добре знають. Дуже Але Глибше. системної роботи немає. так? Остаточно системної роботи немає. Ну, я думаю, що не треба, як то кажете, все робити, якесь бідуче нещастя, ми підходимо до того і ми з вами підштовхуємо та, зараз. Підштовхуємо до цього, і обов'язково з вами. Що це я потрібно, тому що стільки жертв, і, скажімо, коли в нас гарно говорять про репарації, треба сказати дві речі. Людям, щоби знали, репарації виплачують тільки коли вони бажають, так або коли вони підписали капітуляцію і до цього змушені. Якщо Росія не розвалиться і ми не зможемо впливати і мати протекторат над цими територіями, ми нічого не отримаємо. Звісно, тому Давайте, що в мене спробує... буде мати механізму примусу. Спробуємо от, математичний модель побудувати. Так, Українська армія, Збройні сили України, українська нація робить контрнаступ, ми звільняємо те, що ви говорили. Польща впала і нас придавила. Да? Е, голодний, принижений, злий, е, озброєний, хоча б стрілковою зброєю. Маскаль куди піде? Ясно, так. що? Оце те, що ви говорите. Звісно, що ми наперед ми маємо системно побудувати свої міськові навіть, центри. У нас мали б бути міськовий центр давно. Ми намагалися, ну що, ми на як то кажуть, на голому ентузіазмі державного підходу. Ми ніколи не бачили. І це центр так. до кожної національної майбутньої держави так. для того, щоб вже зараз е, виховувати їхню політичну еліту для того, щоб можна було розуміти не лише географічно, економічно ментальність світогляд е, націю. Тобто говоримо, то що 24 роки оцей сумасшедший, що керував, він виховав ціле покоління сумасшедших людей, адептів. Які якби безприкасловно, насправді вони думає, що вони якесь там особливе. що Мілошевич говорив, і слава Богу, там в Газі, е, не знаю, чи ветери можна здох. Так, що вони так. там думають, що у них особлива якась православ'я там то-то, то вони ж там, як духовні, вони якісь там, то-то, то, якби всі Європі всі такі гоміки, всі такі геї. А, такі, да, це ну, це таке фінові да, все інше. І, на жаль, багато українців на це теж ведуться. Ну, багато не ведуться. Я думаю, що ну, є такі, Три, що живі... де, раніше ввелися ще так. більше. Зрозуміло, що це війна. А, я е... я е... Вона, знаєте, як... я не те, що хочу заспокоїти наше суспільство. Добро зі злом, вона час від часу знаєте, стикається. В даному випадку світ е... розуміє, що Україна є добром. І має такого, знаєте, такого чорта біля себе, який Ну, Якщо вони не забирають я вам говорю, зі слів наших друзів, комбатів чи камбригів, чи там взагалі молодшого, як то кажуть, складу офіцерів, вони своїх от хлопців мені розповідають, каже, заходиш заходиш російський окоп, в тому, там для того ж Бахмута, -то, знаєте, на південному Заході були наші контр... Випади були наші ці два 3 дні. До речі, там дуже ситуація суттєво міняється на нашу користь. Все поранене, вбиті в окопах, валяються, ніхто не забирає. З червоним браслетом, з'ясовується він туберкульозник, ще якийсь слід має. І ще там, каже, купа хворіб, там навіть каже, не хочеться брати там, де вони були. Але і тут виникає Люди інше людей немає. Люди знімає жодної цінності, знаючи, що практично ціле покоління виросло при Путіні, так. і воно не тільки перевиховано чи отруєне, воно вже таке зросло, так. і в тому числі і в національних республіках. Якщо ми зупинимося на кордонах 91-го року, Росія не розвалиться, тому що в неї є запас ресурсів. І я завжди говорю, що нам потрібно перейти кордон. Щоб дати поштовх цим національним республікам, тому що коли вони бачать, що митрополія програє і прийшли кордон, це дає їм натхнення. А якщо ми дамо інструкції, інструкторів, зброю, кошти і допоможемо їм, ми прискоримо, тому що не факт, що навіть якщо наприклад північний Кавказ відійде, що інших вони все ж таки задусять, тому що треба усвідомлювати потенцію. І в нас дуже люблять переводити все в хі хі ха ха так. але насправді е, треба моделювати ситуацію і розуміти внутрішній запас е, Російської Федерації, тим не менш. Я погоджуся з вами. але я думаю, що в цьому розумінні якраз і Мюнхенська конференція, бо що я слухав і пана нашого міністра закордонних справ, потім на відкритті пана президента Володимира Зеленського. І от в тому розумінні влада дещо розуміє. Те, що вона усвідомлює. Якщо Росія залишиться в такому форматі, в теперішньому форматі, ми отримаємо вічну війну. Вічну війну будемо мати, і воно буде. І, і ніяка да, стіна не зупинить ракети. Це інше. А звідки вони ще, роблять? Ще, що ми не будемо, мабуть, порушувати там головний закон, скажемо, міжнародного права. Не будемо там, скажімо, переходити, ну, ми маємо, ми ж отримали зелений, як то кажуть, відмашку отримали, що маємо загасити. Задушити у нас є, вже є, і будуть поступати. Я думаю, з часом і ще більше буде можливості, щоб це ті місця, які будуть викликати для нас, як то кажуть, і формувати і зильні уряди, формувати ядро нових їхніх національних армій. З цих э, людей, які щирі і які вірять в селі, ну в тому розумієте якраз білоруси більш-менш, як то кажуть, попереду всіх. Uh -huh. Можливо, тому що вони там і спориди мають з українцями. І я бачив листа, скажімо, начальника генштабу до того ж сумасшедшого, сама цього, Лукашенка. Що білоруська армія не піде наразі на Україну, тому що там настрої, вона може повернути зброю проти них. Але над цим треба працювати. Да, над цим треба працювати. Для цього існує в нас розвідка, для цього у нас я існує. Думаю, я думаю, якраз в цьому розумінні я їх не хвалю, тому що вони мої там друзі-колеги. Ні, якраз інша річ, розумієте, має бути як там сказати, те, що ви сказали, все разом має бути. Так, Це комплекс має бути. Тобто одна структура наша державної там державна структура одна, там печерські пагорби інше, там і ще хтось. А ми з вами треба Оце треба, якраз над цим ми працюємо і дасть боку, yeah. десь у нас буде якраз найближчим часом науково практична конференція на тому тижні, наприкінці тижня. От якраз ми над цим хочемо виробити єдиного yeah. під, тактику, і стратегію yeah. і yeah. подати лекало або чернетку для влади. Все, і знаєте, і що чекає, всі чекають рісняного. Українська контрнаступ, але підштовхнути треба, що після війни наганяти ці питання вирішити буде пізно, і треба вже зараз готувати. Так, звісно що працювати не працювати треба паралельно вчора, Ще треба. вчора так. вчора, але вчора. мусимо говорити вже про зараз. Як то кажуть, вчора було якби зарано, завтра запісимо. запізно. Так. так вже негайно треба цього робити, тому, тому що... що світ зменшився на рівні сприйняття, а події прискорюються динамічніше. І можна запізнитися, та інші речі ще там є. там же і ще є більш такі глобальні речі. Всі, тобто китайський цей генеральний секретар Компартії не просто так там, скажемо, приїжджав, він же зброю не дає. Так. Він дасть завчастину це одна моду. І що народи, скажемо, поневолені народи Російської Федерації, що перейдуть із Російської імперії під вплив в Китаю, чи ще як там, бо всі знають, що там Китай зацікавлений, щоб Путін чим довше був при владі, тому що він слабенький. Можна маніпулювати та заселяти. Та я не знаю, що ви бачили чи ні. Їх не оце воно не договір, як -то, не спочатку, ну якби погодження. Uh -huh. Там вже Китай вже все, все дивляться на Забайкалі, туди до середнього урала, туди на Дальній Восток, так на далекий так. схід. І туди інше вже все. Як то навіть відчувається, ви їх пресі відчувається, от так звані їхні інвестори, там будівельники. Вже все я до речі в цьому контексті хочу закликати і український бізнес і тиснути і впливати на владу, тому що та величезна територія, ресурсна, природнича, енергетична, яка звільниться з цієї великого концтабору, і її треба опановувати ніж не лише військово-політичних впливах і мати свої впливи, а це також інвестиції і бізнес, і його дуже швидко заполонять британські компанії, американські компанії, польські компанії. Бачите і це називається протекціонізм. Ми мусимо думати не лише про це, а про майбутнє для того, щоб ми були державою потужною В сьогоднішньому ж світі. Це тільки Путін мислить. Про світове панування або впливи в контексті 19 століття. Сьогодні не потрібно завоювати території. Економі. Сьогодні є інші речі, Зважали, які впливають. Так. Культура, яка сила, економіка, інвестиції, фінансові Бо, я копалини. Я перепрошую, Вас не перебуває. От бачите, так, як, як правильно, що настільки все. От рік тому, от рік, у нас же на очах все було люди і уряди світу. Рахували на пальцях, скільки час українці витримують, через скільки так. там місяців чи днів піднімуть прапор. Тобто, три дні. А тепер чотир... рахують пальці, коли впаде Два, Росія. Да. Риг пройшов, і рик пройшов. І вже, так, зворотний відлик пішов, і всі чекають. Тобто, ці... в приватних розмовах з друзями, тобто з тими національними структурами. Вони так, ну. Чекаємо, що контрнаступ, ми вийдемо на вулиці, тобто, тобто в Тавріжевській то буде, там, скажімо, ну, середина Росії, там, там то буде, там це план, іде планування. планування. Але і, тут може допом... допомагати, що вона настільки там, запланована, так, так. вже там вже розписана. Ні. Цим треба, щоб зайнялися насправді серйозні Спецслужб. структури. А навіть а навіть згадати, скільки українців є, які Not залякані, to. сидять, але вони серце тьохкає українським right. солов'ям і цю треба теж розбудити. Але в тому випадку, щоб вони знали, що ми їх не кинемо. Тому yeah. що тоді вони На всі, дорожі всі, дорожі будуть, кинемо, всі будуть різані, всі будуть в тюрмі, yeah. і вони повинні знати, що Україна їх не кине в будь-якому випадку і захистить, особливо якщо. Воно буде сипатися, давайте резюмувати. Значить, все йде в правильному напрямку, це однозначно. Всі чекають контрнаступів Збройних сил України, в тому числі і в Російській і Федерації. Федерації. Всі першу чекають чергу. в першу чергу, крім того, що наші західні партнери, так звана колективне запад, ну це все чекається, зрозуміло. А от серед Російської імперії де поновлено народом, от то, що ми повинні застерігати, насправді, от вже вам дякую, що от на таку серйозну тему знаходити час. Та, не тому, так, не тому, що? так часто навіть українські журналісти чи українському політику ми, е, усвідомлюють, наскільки це важливо. Наскільки ну, це так. важливо, ми і, маємо 1980. Та, і завжди треба мати кілька моделей стратегічних. Так. Кілька моделей треба бути готові і до позитивних, і до іноді накладок негативних. І для цього готуються моделі, стратегії для того, щоб це все опанувати. Повірте, пане Павло, не тому що я в ваші студії, чи ми українці про це говорю від станції Кавказської чи Тіхарецька, от Ніжата Гандуга. До Захавкаських країн на Азербайджану чи Грузії вона має дві. В цих населеннях кругом українці. Я от, коли перший раз побув, я думав, що я десь опинився, десь там, знаєте, в Центральній Україні, чи десь на Черкащині, чи на Полтавщині, українською. Ну, є там Соржик, все інше. А поєдинка, а прийняття гостя, все. Це все як там розуміти, їдеш, найду, бачиш, якщо там прибрана квіточки, то підмальована це українська родина. Кругом так. А вони ж там теж чекають. Кубань, то що ви говорили, в Кубані там чекають. Сибір. Там Сибір чекає і все інше. Тобто ми повинні дуже вам дякую за запрошення. Це важлива тема. Ми до цієї теми повернемося. І у свою чергу я вас, як фахівця, як історика відомого, запрошую, щоб ви були присутні у наших цих структурах і проєктах. Тому що там, знаєте, коли країною не керують чи не підказують вчене, вона починає так, вона криво, криво йде. Там, вже популізм багато було. Багато хочеться говорити на там Насправді ж, там, знаєте, науково методичний підхід має бути. Так. І ре -ре реал-політик, да, да, реально оцінювати да. можливості, тому що. Не можна говорити фейки, навіть приємні, тому так. що ми повинні реально дивитися на світ, Звісно, реально подавати це людям, не перебільшувати, але мати запобіжники, виготовляти запобіжники і для того, щоб мати справжню картину, тоді буде менше жертв і менше проколів, коли ми будемо знати, що відбувається обов'язково. Ми до цієї теми повернемося. Я вважаю, що От після нашої тієї конференції обов'язково у нас вже буде вироблена резолюція стратегія загальна. І туди ж будемо, як то кажуть, з вами і не з вами, навіть із глядачів, хто відгукнеться цієї передачі вашої, ми готові до співпраці. Ми відкриті. І повертайтесь до, до того звернення, коли ми рік тому, перших числа, надбільше, більше рік і місяць тому. Останні числа були лютого місяця 22-го року. І я попросив, щоб ви виставили в інтернеті, що не приходьте наші співвітчизники, ми вас маємо, мусимо вбивати. Ми вому не будемо, тому що українці хочуть жити власним життям. Давайте не будемо їм заважати. Це ж європейська нація, у них своє бачить, вони не русські. Вони інакше бачать світ за тиждень, то що вона навіть не тиждень, п'ять днів понеділок поставили. Неділю зробили, в понеділок зранку вона вже висіла на сайті. 13 851 людина записалась, на ми умови батальйон утворювали, Антиімперські батальйон. Ясно, що не всі були правпригодні. Там були профпригодні, там були старші люди, хворі, і все інше. Но щоб за тиждень 13 тисяч ну, умовно 14 тисяч записалися в добровольчу українську армію. І не тільки українською, взагалі армію, яка готова воювати, віддати життя. Це великі показники. Ми маємо використовувати цю можливість. Україна зараз, знаєте, на великому підйомі. Ми не маємо віддавати ініціативу. Це наша, наш біль, нас вбивають. Ми вистоїмо, Значить, ми маємо цим всім займатися. А хто ж буде зараз? Україна несе свободу націям, да. свободу народам. Да. І на цій. Ноті позитивний. Заз... так позитивний. Зазначимо, що планета це рай, прекрасний рай, але на жаль, інколи потрібно буде в цьому раю виживати з пекла, і тих, хто хоче спалити рай, закинути це пекло. І сьогодні історична місія України в тому, щоб констабіль, який розпалює пекло, був знищений. І Російська Федерація була зруйнована. Не лише на рівні її політичної еліти, а як таке штучне утворення, і Україна переможе, і Україна має місію нести свободу народом, свободу націям для того, щоб в світі процвітала багато барвність, добро і щастя. Дякую, Ельхану. Нурієву. Я вам дякую за запрошення. До побачення. До побачення.